Приривні бої на сході. Українські силовики намагаються взяти бойовиків у кільце. Антитерористична операція скоро закінчиться, кажуть у РНБО. Президент у Раді. Депутати призначили нового міністра оборони, а от конституційні зміни від Петра Порошенка дві фракції назвали узурпацією влади. З бідою сам на сам до Києва продовжують з'їжджатися біженці зі Сходу. Що робить держава для людей? Інформаційна війна триває. Нові провокації російських журналістів. Вітаю. Головне на цьому мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Бої на Донбасі не припиняються. Українські військові вже повністю звільнили низку населених пунктів. Невдовзі обіцяють зайняти село Миколаївку. Саме через нього бойовикам постачають зброю. Сили АТО знищили колону вантажівок із бойовиками, а ще захопили броньований КАМАЗ нового зразка, в якому знайшли цілий арсенал – міни, міномети, гранатомети та автомати. Також армійці захопили установку «Град», із якої саме терористи напередодні обстріляли передмістя Луганська. Сергій Моргун продовжить. Передмістя Луганська із військової установки «Град» бойовики рознесли за хвилини. Зі слів очевидців, загинуло 10 мирних жителів. Тільки на українські військові відбили «Град» у терористів, ті заявили, обстріл вели сили АТО та ще й авіацією. Військова авіація в даному районі не виконувала жодних завдань. У той же час позиції терористів обстрілювала лише артилерія Збройних сил України. Причому наші військові вели вогонь у протилежному напрямку. Авіаційний вогонь у той час вівся здебільшого в Донецькій області, чітко по блокпостах та засідках бойовиків. Також стріляли із артилерійської зброї, зокрема і під Слов'янськом. У такий спосіб сили АТО у районі Закотного, Сіверська, Червонопартизанська та Дмитрівки ліквідували колону з 5 КАМАЗів, якими керували бойовики, і військовий джип. Знищили зенітну установку та склад боєприпасів. За останню добу бойовики нападали на українські блокпости щонайменше 20 разів. До одного під'їхав джип із білим прапором. Терористи вдали, що здаються, та наблизившись, зчинили стрілянину. Один український захисник, на жаль, загинув. У відповідь терористи отримали гідну відсіч. Усіх нападників було знищено. Після штурму прикордонних пунктів Довжанський та Маринівка зазнали поранень 9 військових, але блокпост не здали. Також бойовики провокували російських прикордонників. З мінометів по російському КП «Новошахтинськ» запустили кілька снарядів. Через артилерійський обстріл Сєвєродонецька місцеві жителі та керівники міста готують листи президентові з проханням про допомогу. Всі ми пережили вчора і тот налет артиллерийский, который пришелся в ряд домов, учреждений города Северодонецка. Три снаряда попало на территорию Азота. Слава Богу, без вторичных последствий. Частично разрушен мост на город Рубежное. Было повреждено снабжение поселка Воеводовка газом. Постраждалих від обстрілу немає. На цю хвилину постачання газу поновлено і ведуть ремонтні роботи мосту. Нещодавно загасили ліс, який зайнявся від снаряду. У лавах самих сепаратистів розкол, а лідери так званої Новоросії прямо заявляють, без підтримки Росії вони не зможуть протистояти українській армії. Тому вояки наполягають не зупиняти активну фазу АТО. Тут 75% жителів Донбасу. Тому якщо ми бачимо, що нам не дають можливість освобождати наш регіон, ми сложимося повноваження і поїдемо туди, як звичайні жителі Донбасу. І пусть нас спробують затримати. Тому що я, коли речі о наших сім'ях, о наших домах, о тих людях, які там вже стонуть, то є предел цьому терпінню. Дехто з бойовиків на Донбасі вже здається армії. Крім того, проросійські бойовики стрімко втрачають підтримку місцевих мешканців. Сергій Моргун, новини UBR.
Під Краматорськом на фугасі підірвалося авто, в якому їхала сім'я. Батьки з дитиною. Вижила лише 10-річна дівчинка. Зараз вона у лікарні у місті Красний Лиман. Її життю нічого не загрожує. Куди їхала родина, невідомо. У Донецьку озброєні бойовики пограбували філію одного із приватних банків. Винесли 15 мільйонів гривень, призначених для виплати пенсій та зарплат. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. І ще раніше про свавілля криміналітету у місті заявляв донецький мер. Однак безпосередньо бойових дій у Донецьку немає, хоча місцеві ЗМІ повідомляють, зранку чули вибухи в районі аеропорту. Про ситуацію в Донецьку Яна Іщенко докладно. Троє загиблих і один тяжко поранений. Усі працівники ДАІ. На патрульне авто напали невідомі. Трагедія сталася серед білого дня в Куйбишевському районі міста. За даними очевидців, нападники були у камуфляжній формі, мали вогнепальну зброю та втекли у бік мікрорайону адмінселища. Усі, хто володіє інформацією, просять звернутися до міліції. Натомість від бойовиків уже вільна будівля головного управління МВС у Донецькій області. Кілька десятків озброєних людей захопили приміщення два дні тому. Тоді ж взяли у заручники керівників міліції. Одного правоохоронця вбили, двох жінок тяжко поранили. Хто і з якою ціллю вони стріляли, ми не знаємо. Але люди всі були в паніці, стрільба роздавалася з усіх сторон. Ми всі біжали туди вниз, спрятались. Много людей падало, тому що така от була. Всі в шокі, чому серед мирного дня. Цієї ночі захопники покинули приміщення добровільно. Прилегла інфраструктура, магазини та кіоски поблизу переважно досі зачинені. Подекуди їздять автівки, пішоходів небагато. Люди все ще бояться і оминають цей район. Все це дуже добре. Ми хочемо міра, ми хочемо, щоб наші діти, щоб ми всі жили в мірі, щоб не було війни. Біля захопленої ОДА сепаратистами спокійно. На будівлі майорять прапори самопроголошеної ДНР та російські триколори. Тамтешні бойовики кажуть, покидати приміщення не збираються. Складати зброю теж не будуть. Допомоги чекають від Росії. В одностороннім порядку оружие складывать не имеет смысла. И мы поэтому очень надеемся на дипломатический корпус Российской Федерации, что будут выработаны какие-то приемлемые действительно условия, потому что мира, ну, хочется. С другой стороны, у нас сейчас достаточно сил для того, чтобы пойти в контрнаступление. І у наших солдат, у наших ополченців дуже високий бойовий дух. Як зазначив бойовик, вести розмови про перемир'я, допоки на сході триває АТО, так звані ополченці, не збираються. Яна Іщенко, новини UBR. У мережі з'явилося відео одного із найбільш жорстоких боїв за час АТО між вояками батальйону «Донбас» і терористами під Карлівкою. На ньому видно, як бійці батальйону зі своїх позицій стріляють по бойовиках, чути постріли у відповідь. Одного вояка поранили у живіт, іншого – в голову. За ними приїжджає машина і забирає постраждалих із поля бою. Потім у безпечному місці їх передають медикам. Цей бій відбувся 23 травня. Тоді батальйон «Донбас» під час розвідувальної операції потрапив у засідку терористів. Перестрілка тривала 4,5 години, тоді полягло 5 бійців, а ще 6 поранені. А згодом самі вояки говорили, їх хтось здав бойовикам. Харківщину убезпечать від терористів. Кордони області зміцнять. На межі із неспокійними Луганщиною та Донеччиною з'явиться мережа блокпостів. Про це заявив губернатор Харківщини Ігор Балута. Адже зараз найголовніше завдання – не допустити проникнення диверсантів на територію області. Разом із силовиками харківські чиновники розробили креслення універсального бетонного блокпоста. Сейчас мы ждем, нам должен быть направлен чертеж литого кокона бетонного, который мы собираемся вот отливать в Харьковской области. Тоже, который будет задействовать дальше и на государственной границе, и на административных границах, как в Донецкой, так и в Луганской области, и Харьковской. В Україні новий міністр оборони. За поданням президента Верховна Рада призначила на цю посаду генерал-полковника Валерія Гелетея. Також Петро Порошенко призначив керівником Генштабу генерал-лейтенанта Віктора Муженка. Тетяна Шумська про кадрові пасьянси у силовому відомстві. Інформація, що президент змінить силовий блок, з'явилася ще опівночі. Петро Порошенко ухвалив кадрові рішення після консультацій із парламентарями. Пояснює, Україна потребує рішучості і професіоналізму військових. А вже опівдні Петро Порошенко у парламенті. Разом із ним прем'єр та поки що кандидат на посаду міністра оборони Валерій Гелетей. Президент одразу дякує за службу Михайлові Ковалю і призначає його заступником секретаря РНБО.
Я прошу поаплодувати Михайлу Ковалю, генерал-полковнику, який в найважчі часи, як би важко не було, взяв на себе відповідальність і зробив все, що міг, для того, щоб відбудувати нашу армію. А Валерія Гелетея президент характеризує як професіонала та рішучу людину і ставить завдання позбутися корупції та зрадництва в армії. Так як країна сьогодні потребує захисту наших Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, Служби безпеки, так і армія сьогодні потребує вашого захисту. Не залиштесь сам на сам з такими, хто намагається підірвати віру в нашу армію. Намагається поплюжити її, співаючи з закордонних голосів російської пропаганди. Кандидатуру Гелетея на посаду міністра оборони депутати підтримують без обговорень. Новий очільник армійського відомства – людина в політиці не нова. За часів Віктора Ющенка він був начальником управління державної охорони. Тоді ж і отримав військові звання аж до генерал-полковника. До появи в адміністрації президента був полковником міліції. Новий міністр оборони одразу складає присягу члена уряду. Прошу принести спокій і злагоду в наш дім. Я переконаний, що Україна переможе. І повірте мені, парад перемоги буде, обов'язково буде, в українському Севастополі. Безпосереднім керівником армії, начальником Генштабу Петро Порошенко призначив Віктора Муженка. До цього він був заступником. Муженко пройшов шлях від командира взводу до генерала. Танкіст, брав участь у миротворчій місії в Іраку. В українській армії з моменту її створення безпосередньо бере участь в АТО на Донбасі. Говорять, він разом із солдатами йде в бій. Є генералом з стратегічним мисленням, беззаперечним авторитетом серед особового складу, справжнім професіоналом і справжнім патріотом України. А ось найзагадковішим призначенням Петра Порошенка став перший заступник голови адміністрації президента Юрій Косюк. Він не має досвіду роботи в державних структурах. ЗМІ його називає аграрним мільярдером, а за оцінками друкованих рейтингів, він входить у двадцятку найбагатших людей України. У своїй промові Порошенко про досягнення Косюка не говорить. Лише наголошує, він опікуватиметься координацією між главою держави та силовим блоком. Тетяна Шумська, Василь Дендін, новини ЮБР. А після кадрових призначень Верховна Рада прийняла до розгляду президентський проект змін до Конституції. Його внесли до порядку денного. Проект Петра Порошенка передбачає децентралізацію влади, скасування посад голів облдержадміністрації і запровадження посади представників президента. Також новий принцип формування парламентської коаліції. Крім того, президентові надається право без погодження із парламентом звільняти голову СБУ та за певних обставин припиняти повноваження місцевих рад. А місцеві громади зможуть самі надавати спеціальний статус мовам нацменшин. Регіоналам та комуністам цей документ не подобається, водночас мають зауваження до проєкту і представники більшості «Батьківщина» та «Свобода». Вже сьогодні ми ініціюємо збір 150 підписів народних депутатів під змінами до Конституції, які будуть стосуватися виключно двох розділів. Розділ перший – це розділ «Децентралізація». Розділ другий – це приведення розділу щодо прокуратури у відповідність з європейськими стандартами. Що стосується розділу перерозподілу владних повноважень, ми вважаємо, що цей розділ є такий, який не на часі. Ми не побачили тої норми, що парламент скорочується з 450 до 300 депутатів. Ми не побачили, що внесена кримінальна відповідальність за неперсональне голосування. Ми вважаємо, що не можна скасовувати обов'язкову норму для народного депутата України входити до складу фракції цієї політичної партії, від якої він обирався. Якщо ця норма буде скасована, це фактично відкривається шлях, товариству, для узаконеного тушкування. Крім того, депутати відмовилися запроваджувати особливий період в енергетичному комплексі після того, як Росія прикрутила Україні вентиль. На цьому наполягав прем'єр. Відтак, після невдалого голосування Арсеній Яценюк заявив обранцям: «Будете сидіти без газу».
За підрахунками ООН, кількість біженців зі Сходу вже сягає 40 тисяч. Вони переселяються у спокійніші регіони України. Однак держава забезпечити їх навіть найнеобхіднішим не може. Заблоковані банківські рахунки, відсутність житла та роботи. Люди змушені просити підтримки у волонтерів. Чи можуть отримати допомогу усі, дізнавалася Олена Лоскун. Із Криму Микола приїхав до Києва ще у грудні на Євромайдан. Повертатися на півострів не планує, бо не хоче змінювати громадянство. Із собою забрав і сина. Тепер обоє мешкають у Жовтневому палаці. Каже, від держави допомоги так і не дочекався. Нині шукає квартиру і роботу, бо всі його банківські рахунки заблоковані. Казали, якщо ви зараз навіть принесете всі папери необхідні, для розблокування буде приблизно 2-3 тижні. Я вчора подав заявку на розблокування, нарешті знайшов час зробити цю довідку. Да, і вони кажуть, що це буде не ближче, ніж за півроку. Вадим теж переселенець, мав бізнес у Донецьку. Утім, через політичні погляди у рідному місті тепер вигнанець. Зараз винаймає квартиру у Києві за 4,5 тисячі гривень. Гроші уже закінчуються. Усе, що змогла запропонувати йому держава, це койко-місце у хостелі. Причому заплатити також мав із власної кишені. Та й гідну роботу не так просто знайти. Нету права на роботу. То есть без регистрации на месте проживания ты не имеешь права ни на работу, ни на получение медицинского обслуживания, ни на какие-либо другие коврижки, которые ты обязан иметь, будучи гражданином Украины. Сьогодні до Києва із міста Дружківка приїхала і Надія. У неї троє малих дітей. Увечері потяг із такими ж переселенцями, як ця жінка, вирушить до Одеси. Там їм уже знайшли тимчасове житло. Каже, жити на Донеччині більше не сила. Він дуже маленький. Там вони прямо рядышком. Всі, тобто різниця до Краматорська всього 15 кілометрів від нас. Вот. І коли останній, як би, крайній поселочок бомбили, це все одно, що наша Дружківка. Це вже все, це нам у нас дача наша. То есть то, где мы раньше занимались, выращивали в зиму овощи и все остальное. Ну, тепер як би там уже цього місця немає. За підрахунками ООН, зі Сходу в інші регіони уже виїхали 40 тисяч людей. Їм, як правило, допомагають волонтери, підшукують житло та збирають гроші на харчі. Кажуть, статус переселенців парламент закріпив законодавчо, але документ настільки недосконалий, що потребує кардинальних змін. Щодо матеріальної компенсації, не прописані розміри. І на даний момент, коли ми озвучили це вже вимушеним переселенцям, що вони вже мають статус, то вони говорять, а скажіть, пожалуйста, хто нам буде возвращати дома, хто нам буде розбиті судьби возвращати? У Міністерстві соціальної політики запевняють, знайти дах над головою усім переселенцям не в змозі, бо спеціального житлового фонду у державі просто немає. Скажіть, пожалуйста, 2 місяці назад хто знав, що в Україні случиться така ситуація? Хто ці квартири приготував? В міністерстві немає фонду квартирного. И все эти квартиры, все эти места для поселения предоставляют областные государственные администрации. Все этот жилой фонд находится в коммунальной собственности. А ще у Мінсоцполітики перекладають відповідальність на державну службу з надзвичайних ситуацій, яка б і мала займатися проблемами вимушених переселенців. Але у службі, кажуть, вони допомогти усім також не можуть. Не думайте, що ми такі могутні і такі дуже сильні, і так у нас фінансування. Це може не для преси, тому що в нас теж практично нічого немає, у нас 5% тільки по бензину забезпечення цього року. Зробили, що могли. І перший поїзд, все-таки я скажу, знайшли, ми зібрали кошти в Донецьку і проплатили 3 вагони. Нині втікачі зі Сходу зазвичай мешкають у санаторіях чи на базах відпочинку. Однак для закладів це неабиякий тягар. Тож днями Кабмін вирішив частково компенсувати таким установам витрати. Олена Лоскун, Валерій Наумов, Андрій Григор. Новини ЮБІАР. Церква теж допомагає українській армії. Миріани та священики Київського патріархату передали для вояків 2 мільйони гривень. А ще подарували прикордонникам автомобіль. За словами патріарха Філарета, у військові частини Донеччини та Луганщини святі отці завозять їжу, бронежилети та обмундирування. Крім того, чимало священиків супроводжують наших бійців, як військові капелани. А донецький архієпископ Сергій особисто допомагає місцевим виїжджати з зони бойових дій. Наприклад, із Слов'янська вивіз більше 100 чоловік в райони, де є
безпека. Чергова брехня російського телебачення знову обурила користувачів соціальних мереж. Журналісти використали інтерв'ю українського телеканалу, аби зманіпулювати фактами і виставити українську армію карателями. Про безпринципність інформаційної війни, яку веде Росія, Володимир Рунець. Соціальні мережі знову обурені через чергову брехню російських ЗМІ. Ось відео, на якому журналістка громадського телебачення Настя Станко, яку напередодні визволили з полону ЛНРівців, розмовляє з військовим батальйону «Айдар». «Лайф-ньюз вчора показував, що заходили ви в будинки, розстрілювали людей. Это все дезинформация. Такого нет. И я, как житель этого города, вчера своему командиру сказал, что как только какой-нибудь боец из нашего подразделения с такими мыслями покинет периметр этого награждения, я лично стрельну ему как не в затылок, так в голову, как только он будет сюда возвращаться. А ось, що зробили з цим самим відео російські журналісти. Їм добровольно сложити оружие і відступити не дають. Команда ні шагу назад, действують повсеместно. З тими, хто не хоче стріляти по собственним собратьям, розговор у карателі короткий. Як тільки какой-нибудь боєць з нашого підрозділення з такими мислями покине периметр этого награждения, я лично стрельну йому, як не в затылок, так в голову, як тільки він буде сюди возвращаться. Це вже не перший випадок перекручування на російському телебаченні. Разом із диверсантами із сусідньої держави прибувають і ті, хто забезпечує їм гарний імідж. Ось ще один яскравий приклад, як російські медіа виправдовують напади на українських військових. Бойці народної оборони нанесли артилерійський удар по колонні техніки, яка направлялась в городу Щастя на підступах к Луганську. Українські СМІ новость пока не коментують, но если об'явят об очередних потерях, наверняка обвинят во всем Россию. Ба більше, журналіст відверто звинувачує українських військових в організації провокацій проти так званих ополченців. Як доказ, в сюжеті демонструють копію начебто листа секретаря РНБО, голові Державної прикордонної служби. Та у так званому листі навіть не зазначена посада генерала Литвина. А замість офіційного коментаря відомства слово надали одному з ватажків сепаратистів. С целью оправдания усиления антитеррористической карательной операции против мирного населения украинские силовики во главе с так называемым Парубием, секретарем Рады, Верховной Рады Украины, планируют ряд масштабных провокаций. Офіційну реакцію Парубія глядач в сюжеті так і не почує. Замість цього журналіст робить усі висновки сам. Парубій позаботився і о том, щоб циркове представлення увиділи не тільки його організатори, но й мірове сообщество. Але світова спільнота не сліпа, тому роботу своїх ЗМІ російським політикам доводиться захищати. На Україні видвигають претензію к нашим средствам масової інформації. Російські средства масової інформації по сравнению с украинскими, это просто, так сказать, идеальные средства массовой информации, которые доносят все точки зрения. Те, що проти нашої держави ведеться відкрита інформаційна війна, вкотре заявляє глава уряду Арсеній Яценюк. Інформаційна війна має набагато більший і сильніший вплив як всередині України, так і зовні. Коли на біле, східні сусіди говорять чорне. І саме в такі часи виникає реальна потреба до правдивої і справедливої інформації. Володимир Унець, новини ЮБІАР. Ніколя Саркозі шокований звинуваченнями в корупції. Про це колишній президент Франції заявив в інтерв'ю у своєму першому публічному коментарі за останні два роки. Він заявив, правосуддя маніпулюють з політичних міркувань. Президент запевнив, що ніколи не чинив нічого протизаконного і від своїх політичних амбіцій у зв'язку із розслідуванням Саркозі не відмовляється. Цього тижня колишньому главі держави висунули звинувачення за трьома статтями. Зокрема, його підозрюють у хабарництві та зловживанні службовим становищем. Саркозі загрожує до 10 років в'язниці. Je suis profondément choqué de ce qui s'est passé. Усе дуже просто. Я глибоко шокований тим, що сталося. Я не прошу особливого ставлення до себе. Якщо я зробив помилки, я готовий до наслідків. Я не та людина, котра тікає від відповідальності. Уламок Бруклінського моста звалився на голови п'яти перехожих. Фрагмент фасаду завдовжки майже 8 метрів відвалився від споруди, бо був підтоплений після сильного дощу. Хоча основні структури моста не порушені. За словами представника пожежної охорони Нью-Йорка, постраждалих одразу госпіталізували із незначними травмами, і зараз їхньому життю нічого не загрожує. Новини на ЮБІАР щогодини. Думайте про хороше і до зустрічі.